поети славили в піснях, немов красу дівчини. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перше полюбив її, як син кохає неньку. І хоч була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка. Мов рана ятриться в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани. Але досконою служив, без ради, без омани. Усе знесла і перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.